Ось такий вигляд має Європротокол в Україні. Від європейського його відрізняє тільки мова. Тут вона – українська. Вже понад півроку ним офіційно можуть користуватися усі вітчизняні автовласники. У разі ДТП, якщо сума заподіяної шкоди на перший погляд менша за 10 тисяч гривень, людина може самостійно заповнити цей документ, потім, передавши його до страхової служби, отримати компенсацію. Оформлюючи Європротокол, викликати ДАІ не потрібно. І штраф за створення аварійної ситуації на дорозі платити не доведеться. Вигідний Європротокол і страховим компаніям. Немножечко проще, потому что точно так же нам не нужно ждать развернутую справку ГАИ, не нужно потом запрашивать документы дополнительные, в том числе в суде. Однак Європротокол має і свої істотні недоліки, пояснює директор Асоціації страхувальників Леонід Хорін. За його словами, деякі нечисті на руку страхові компанії добряче економлять на виплатах. Учасники ДТП определили, що сума убитка, наприклад, 9 тисяч гривень. Хто мішає страховій компанії, обратившись к своему эксперту, показать, что убытки составляют не 9 тысяч гривен, а 11 тысяч гривен. То есть превысить этот предел, и все, и на этом основании, в принципе, теоретически можно отказать, что как, вы же не вызвали это все. То есть уловок масса, главное желание, их всегда можно найти. Через такі випадки охочих скористатися Європротоколом у страхових компаніях значно поменшало, скаржиться заступник голови правління страхової компанії «Інго» Олександр Миколенко. Більшість автовласників просто не розуміють, навіщо платити гроші за послугу, якої можуть і не отримати. Бояться ще, бояться попасти, як кажуть, у якусь ситуацію, коли буде або відмовлено виплаті, або отримують не повністю, так сказати, страхове відшкодування. Новий поштовх автостраховому бізнесу має дати процедура прямого регулювання збитків. А це означає, що у разі ДТП відшкодовуватиме ремонт авто не винуватець аварії та його компанія, а безпосередньо той, хто продав вам поліс. Це має вдвічі скоротити час і зусилля на ремонт. Вигідний такий механізм і самим страховим компаніям, оскільки підвищує рівень довіри клієнтів. Це додаткова, як кажуть, послуга, додатковий сервіс для клієнта. Тобто клієнт знає свою компанію, не треба бігти в іншу компанію, там, да, щось там, про щось домовлятися і так далі. Він знає одну компанію, він робить всю роботу в одній компанії. І ті вже взаємовідносини між страховиками його вже там мало цікавлять. Головне, щоб був регульований цей збиток. Однак реально працюватиме така система лише за 2-3 роки, кажуть автостраховики. При цьому гарантію, що процедура прямого регулювання збитків автовласників відбуватиметься без збоїв, ніхто не дає. У страхових компаніях сподіваються, що до 2015-го буде врегульовано колізію щодо Європротоколу. Адже сьогодні із 1000 звернень після ДТП лише 20 оформлені відповідно до нововведення. Олексій Фролов, Дмитро Гусєв, новини телеканал «Бізнес».